чесно, я вже забуваю трохи життя до війни. Всі ці емоції, вони стираються і починаєш пам'ятати тільки життя вже в цих реаліях. Я Маша, мені 15 років і я із Харкова. Харків – це місце, де я народилася, де я зростала, де я мінялася, де стіни залишаються одні й ті самі, а я вже інша. І за цим так цікаво насправді спостерігати. В Харкові наразі працює досить таки багато і закладів, і освітніх центрів, наскільки я знаю. І мене тішить, що це відбувається саме в Харкові. Саме під час війни зберігається ось цей вогник активного життя, до якого ти можеш тягнутися. Ось як якийсь метелик до світла. Я займаюся наразі народними танцями. Вже виходить чи 9-й, чи 10-й рік поспіль. І я дуже люблю цю справу, тому що через танці я можу проявляти себе через тіло, через рухи, можу відобразити свій стан душі. І коли я танцюю, я відчуваю, думаю, себе живою по-справжньому. Доброго ранку, смачного сніданку на ранкове коло! Взагалі, коли почалася війна, я була дитиною буквально. І просто ось це питання, чому я? Чому саме мені це дісталося, що в мене забрали ось цю частину мого життя? І можу ще сказати, що коли ось ти розумієш, що ти якось абстрагувався до цих умов, вже якось пристосувався до навколишнього середовища в умовах війни, тебе просто забирають батька. Ось це розуміння і усвідомлення, що тепер батько не з вами поруч. Але це не прямо лінія фронту. Він тепер служить у тилових частинах. Мене це якось заспокоює, тому що це безпечніше, поки він не на передовій. Стараєшся забути про те, що у тебе не було і, мабуть, і не є зараз нормального життя, але воно не забувається. Воно на фоні, воно є. І якщо ти забудеш, звісно, то буде менше енергії витрачатися. Але воно є, і воно все ще тягне з тебе сили. Наш кемп який? Літо у мене таке насичене, і я насправді дуже цьому рада. Ось особливо тому, що я потрапила у цей табір, у голосний кемп, тому що він розкрив мій якийсь потенціал. Я відчула, що це місце, де я можу комфортно та безпечно розкритися і не отримати осуду натомість. Я отримала тільки підтримку, любов і захоплення. Остання подача. Тимура, йдемо. О! Я думаю, що я поділила як табір умовно на дві частини. Тобто частину, де я поводжуся як типовий підліток, який веселиться з усіма іншими, і вже більш як якась серйозна і доросла людина, яка виносить для себе з психологічних тренінгів і розмов зі старшими якісь істини для себе. Я хочу зараз. Буде важко, я розумію, бо цей браслет вже став частинкою вас, бо в ньому подяка і любов від ваших друзів. Але я хочу, щоб частинка вас лишилась в цьому таборі. Ваш браслет на сертифікати по проходженню цього табору. Це бажання якось більше дослідити себе, цей світ. Мрію, щоб, перше, це у мене був якийсь стабільний заробіток. Це дуже гарна мрія, насправді, стабільність. Друге, щоб я приносила користь. Мені дуже подобається ідея з тим, щоб, можливо, навіть відкрити свій кемп. Тут очевидно, що мене надихнуло, я думаю. Якийсь, можливо, свій центр психологічної допомоги. І щоб я допомагала іншим людям, іншим підліткам, можливо, якось під час війни знаходити якісь позитивні частинки життя.
Єдине серце не можна ділити. Єдине серце не можна ділити. І якщо ти щасливий, І якщо ти щасливий, то крапельку щастя то крапельку щастя ти можеш. ти можеш, Ти маєш маєш кентам подарити. нам подарити. Я вас всіх люблю дуже. Ти мої. Мене зцілює надія, що все колись закінчиться. Розуміння, що і Друга світова колись закінчилася. І значить, і ця війна також закінчиться. Ми переможемо. Тому що це закладено в нас. Закладено в нашій душі просто.